Гришень, уяви, у Єгипті подали до суду на Netflix, який показав давньоєгипетську царицю Клеопатру чорношкірою жінкою. Ух ти, я не бачив ніде таку новину. Так, я прочитала на якомусь британському сайті. О, я бачу, у тебе з англійською все краще і краще. Поки ні, але зараз я з цікавістю проходжу тест. Я можу перевірити рівень своєї англійської навіть на планшеті, на студії або на телефоні, де б я не знаходилася. Круто! Спонсор показу «Інглішдом». Надихаємо вивчити. А тепер let's go до нашого сюжету. І поки Надя зосереджена, подивіться наш наступний сюжет. Він теж буде для вас неймовірно корисним. Переклад найсвіжіших звісток про кінопрем'єри і скандали зі знімальних майданчиків Голлівуду нам вже підготували спеціалісти онлайн-школи. Актор Алек Болдвін повернувся до роботи над фільмом «Іржа», під час зйомок якого півтора роки тому застрелили в операторку. Нею була українка Галина Гатчинс. У інциденті досі судять реквізиторку зі зброї. А ось на стрімінговий сервіс Netflix подають до суду єгиптологи. Причина у новому документальному фільмі «Королева Клеопатра». Легендарну царицю зіграла темношкіра акторка, що і обурило науковців. Це повна підробка. Клеопатра була гречанкою, а це означає, що вона була світлошкірою. Від Нетфліксу $1 мільйон за наклеп вимагає ось цей молодий лікар – Тейлор Хезлвуд. Його особисті фото документалісти сервісу використали у фільмі про реально засудженого за вбивство злочинця, яким, як ви розумієте, молодий лікар не є. Гарні новини для потероманів. Про Гаррі Поттера починають знімати серіал. Більше того, творці проєкту запевняють – улюблена мільйонами історія буде тривати десятиліття. Слідом за світом чарівників серіал зніматимуть і за мотивами вампірської саги «Сутінки». Але завжди можна дивитися улюблені кіно та серіали першими. І одразу в оригіналі. Спонсор показу «Інглішдом». Надихаємо вивчити! Надюш, у нас ефір. Зараз, Гришень, в мене ще два питання. Та нічого, я і мільйони глядачів тебе почекаємо. О, дивись, який в мене рівень. Вітаю, Надюш. Можемо продовжувати? Так, я можу продовжувати ще скільки завгодно. Я можу ці тести просто от годинами. Ну, я про наш ефір взагалі-то. Можемо продовжувати. А, звісно, давай. Далі на вас чекають тільки найцікавіші сюжети. Гришень, тут так. Юрій Ткач зі своєю родиною дав інтерв'ю нашій Мирославі Мандзюк. Дякуємо Юрію і дружині Вікторії за відвертість. Адже не всі б наважилися розповісти про кризи у стосунках і переломні моменти. Ще ця чудова сім'я поділилася тим, як створюють щасливе дитинство для донечки під час війни. А також розказали про свої поїздки на гарячі точки, на фронт. Дивіться це інтерв'ю вже зараз. Один ткач добре, а три ткачі ще краще. Сьогодні сімейний день ми проведемо з Юрієм Ткачем, його дружиною Вікторією та донечкою Лізою. Пішли? Ткачі, привіт! Я дуже привіт. Рада вас бачити. Навзаєм. Давайте, ткач. Ви знаєте, багато людей в цей час вони відкладають взагалі життя і забороняють собі якимось чином проводити дозвілля. Отак навіть погуляти в парку, вийти кудись з дітьми. Ну, мені здається, що це не зовсім правильно, бо, мабуть, не за то зараз наші хлопці стоять там. Ну і саме головне, що у дітей повинно бути дитинство. Як ви створюєте для Лізи щасливе дитинство під час війни? Отак. Зустрічаємося, гуляємо разом, забираю Лізу зі школи, дивимося фільми, намагаємося, коли є час. Цінність мирних днів Юра та Віка особливо розуміють після поїздок до військових на схід. Одна з останніх була до Харкова. Про неї пара розповість вже в більш спокійній атмосфері. З якою ціллю ви туди їхали? Ми їхали з ціллю
підтримати з цілею поговорити, поспілкуватися. Відвести допомогу? Да, ну, це понятне діло, що відвести допомогу. Ми були в Донецькій області, в Бахмутському районі. Ми просто через Харків поїхали, бо там вже наші друзі. Бо там військові, з якими ми вже спілкуємось на зв'язку постійно, ми питаємо, як вони, де вони. У нас є Паша Філик, наш танкіст, друзяка. Який нам залишив такі прикольні штуки, до речі. Це талісмани його, які він нам подарував. Після того, що ми там побачили, після того, що ти розумієш, як хлопці кожну хвилину, в якому жахітті вони живуть, і що вони роблять задля того, щоб нам зараз тут було спокійно, ти розумієш, що ну, вони проходять просто пекло. Це тебе отрізвляє дуже сильно. І ти розумієш, що ця війна, вона не там десь, а вона дуже-дуже сильно близько. Вона тут, вона поруч. Юра зізнається, на плаву у цей складний воєнний час його тримає сім'я. Дім – це його місце сили. Але вперше тільки нашій програмі пара публічно признається. У їхньому сімейному житті не завжди все було гладко. Доходило практично до розлучення. Ви вже 9 років разом? 10 вже. Ну, у вас 9-та річниця. Ну, ми рік випендрувалися, а потім вже ж почали жити. Але по-первою можемо розказати про те, що ми думали, що все. Що, скоріш за все, ми вже не зможемо жити разом. Це на якому році? Рік пройшов. Да, десь так. Да. І потім подунш. Юра, на тесті дві полосочки. І в мене пу-пу-пу. Ми прозустрічались рік. Я дивлюся. І прожили рік. І добрий вечір. Я дивлюся на Віку і дивлюся, і я розумію, що це хтось зверху сказав, ребята, ви що фігньою займаєтеся. А ми просто займалися. Зараз ми розуміємо, що це були якісь дитячі такі. Ну, а через це що зварилися? Через банальну історію. Реально, через всяку фігню, от чесно. Да. Ти не так поставила, ти не так кружку полишила, ти не так, а чого ти пізно прийшла, а чого ти не подзвонила, а я тут, альо, ти де, я у подруги, а чого ти не сказала? То, може, були ті притірки, про які розказують, ну, мабуть, то воно, але ж двигали, знаєте, кордони. Тобто можна сказати, що саме Ліза врятувала і скріпила вашу сім'ю? 100%. А потім, після цього переломного моменту, не було вже таких моментів, так? Щоб думали, можливо, ну все-таки були моменти, ну напевно всі з ума сходили, це коли коронавірус пішов. Коли ми жили разом, постійно, нікуди не ходили. Отам дуже важко було і був такий момент, що ми вирішили, що треба якось... Ну, видушати трошки. Да. Тижні два побути окремо. Віка просто поїхала з Лізою, поїхали до Дніпра. До Дніпра до і, побули, да. А я був вдома, думав над своїм поведінням. Два тижні, і я чуть сумарився, шов, да, і я дуже-дуже багато чого переосмислив. Ну і зрозуміло, що я приїхав в Дніпро, їх забрав з собою. До нас доєдналася Ліза, і ви знаєте, про що я подумала? Що зараз вже невідомо, хто більша зірка в вашій сім'ї. Ага, але це ж донечка, знаєте, це... діти повинні бути краще за їхніх. Так, для кожного із батьків їх донечка – це найкрутіша принцеса. Кажуть, що діти, вони не вміють брехати і кажуть все, як є, видають всю-всю правду про свою сім'ю. У мене є один план. Ліза, ти готова мені розповісти секретики сім'ї ткачів? Так. Ліза відповідатиме на запитання в окремій кімнаті. Юра з Вікою будуть бачити відповіді донечки і одразу їх коментуватимуть. Який останній подарунок тато зробив мамі? Квіти. А мама татові? Не помню даже. Каже, не помню даже. Ну, звичайно, не помню дитина. Просто ми даруємо такі подарунки, що, знаєш, дитині не можна показати. Як батьки познайомилися? Дуже давно у моєї бабусі, папиної мами, було день народження. Там танцювала одна пара. Моя мама та ще один якийсь чоловік, я його не знаю. Якийсь чоловік? Це було день народження папи. Юрна мама, так, хорограф, в неї свій колектив. Поруч бальний колектив, в якому я займалась, танцювала. Ірина Миколаївна прийшла до мого тренера і каже, Оля, дай, будь ласка, мені пару, в мене чоловіка свято, хочу його привітати, зробити йому такий незвичний подарунок. Два-три номери нехай станцюють. Вона каже, дам лучшу пару. І дала Віку з якимось мужиком, як Ліза каже. Тоді оце зернятко цього кохання, воно якось зародилося. Як тато мило називає маму вдома. Вікусик. А Вікусик так і записано всюди, навіть на лобі в мене. Сьогодні стар. А мама тата? Юрчик.
Тобі подобається, що твого тата знає вся країна? Я не дуже люблю, коли з ним фотографуються. Це вперше чую. Бо це така, мені здається, дитячі ревнощі такі трошки. Не знаю, якось ми можемо йти по парку та просто гуляти, та підходять, та починають фоткатися, а ми там з мамою починаємо йти. І якось... Однокласники знають, хто твій тато? З паралелі, там вони... О! Це ж Ліза. Ну, так. Ми там були в одному колективі, там, де було багато дітей. І підходили, казали, о, то в тебе тато Юра Ткач. І вона прийшла до мене, заплакана, і каже, вони зі мною дружать тільки тому, що папа Юра Ткач. І прям її це так трошки... Трошки пах. Ти представляєш, це може бути дитяча травма. Треба розмовляти. Треба розмовляти і пояснювати, і все буде ок. У тебе є прихильники? Я вибачаюся, але в нас є жених. У нас було вже два побачення. Віки не було вдома, вона каже, виведи, пожалуйста, Лізу. Там приїхав батько з малим. Я кажу, заодно і познайомишся. Такий дисонанс в голові. Я так віддаю Лізу. І Ліза уходить, так смущається. Пока, папа. І все, і уходить. І я розумію, що я двом мужикам віддав. Ну, як, мужику і маленькому, мужчині. І мужчинки маленькому. Віддаю своє найдорожче, найцінніше на 3 годинки. Знаєш, вони пішли там в кіно. Ти б хотіла щось змінити у своїх батьках? Я вас дуже сильно обожнюю. Моя лопочка. Лізонечка, сонечко, ти величезна молодчинка. Знаєш, так ровненько, акуратненько, без зв'язочок, з чистими думками, йди по життю. А ми тобі дуже допоможемо. Любимо. Дуже-дуже.